Активні тернополяни та гості міста одночасно із жителями 10 обласних центрів України долучилися до флешмобу «Інформуй свою громаду». Організаторами акції виступили ресурсний центр «ГУРТ» спільно з молодіжним об'єднанням «Файне місто». Цей проект проходить у 18 країнах Центральної та Східної Європи. Захід для того, щоб зібрати навколо спільної проблеми людей. Учасники акції збирали пазл із символікою міста для того, щоб привернути увагу жителів та показати, що у розвитку громади важлива участь кожного. Цей флешмоб організовується для того, щоб повідомити громаду, що це дуже важливо приймати участь в своєму місті і активно сприяти розвитку міста. Ось цей проект придумав київський гурт, і вони запропонували нам взяти участь у цьому флешмобі. Ще бере 10 областей України в цьому проєкті. Це Харків, Хмельницьк, Чернівці, Сєвєродонецьк, Київ, звісно, Івано-Франківськ і так далі. Всі міста-учасники впоралися зі своїм завданням. Всього до акції долучилося 1500 громадян.